Міні-школа для дітей-переселенців, освітні програми, сфера відпочинку і, звичайно, розвиток. Про усе це дізнаємося від Ганни Жуковіної, піар-директорки освітнього холдингу «Логос». Ганно, дуже раді, що ви прийшли до нашої студії. Знаємо, що багато зробили вже для того, аби діти почувалися себе як вдома. І, звичайно, що був табір влітку. Діти приходили, діти отримували задоволення, якісь програми були для того, щоб вони себе вже почали розкуто почувати. І тепер освітня програма з'явилася, тому що дітям треба вчитися. І ось так все це переросло в школу. Так. Саме так. Добрий день. Дійсно, наш табір для дітей-переселенців, він плавно переріс у міні-школу. Це такий освітній простір, який ми створили, і в рамках нього діти навчаються. Як взагалі це все відбулось? Коли ми завершували літній табір для дітей-переселенців, почалося, знаєте, таке прощання, що начебто все завершується, але ні. Завершилось тільки літо, і ми запустили міні-школу. Тобто разом з благодійною організацією «Українська студентська ліга» ми запустили освітній простір. В чому його сенс, в принципі? Для чого, як це все відбувається. Діти приходять до нас і цілий день знаходяться на території нашого центру, центру прикладної освіти «Логос». І там в нас відбуваються заняття з предметів. Це, звичайно, українська мова, це математика, це англійська мова, це комплексна програма розвитку для дітей, звичайно, це для маленьких, дошкільнята в нас займаються. В нас є майстер-класи різного характеру, це і творчі майстер-класи, також направлені на те, щоб діти розвивали свої творчі здібності. Ми проводимо майстер-класи з соціальних мереж, з вокалу, з хореографії, тобто запрошуємо спеціалістів до нас. Також в нас є різні тренінги. Звичайно, приділяємо увагу морально-етичному розвитку дітей. Звичайно, це бути гідні довіри, щоб дітки вчилися тому, що якщо їм щось довіряють, то вони мають це виконувати. Це певна відповідальність. І ми проясняємо з ними, для чого це, навіщо ми це робимо. До речі, цей пункт, про який ви сказала, він зараз настільки важливий і необхідний. Бо з часом якось стерлися ті кордони, коли відповідальність хтось міг взяти на себе, коли спитати за щось, можуть і не спитати. Так? Тобто діти якось, можливо, період часу такий був, так? Що дітям не вдавалося тримати оту довіру. А ви от якраз підняли це питання. Це так, чудово. І дітям це подобається, розумієте, коли ми проводимо саме такі тренінги, вони сидять і вони можуть висловлювати свою думку, радитися з нами, як можна вчиняти в тій чи іншій ситуації. Ну, це дійсно круто, тому що вони можуть це намалювати, розповісти різні історії, навести приклади з різних випадків свого життя або своїх однолітків, або батьків. І коли ми все це проходимо, то на виході ми маємо певні висновки, і діти радіють цьому. Подобається. Да? Це завжди наглядний матеріал, наочний матеріал, на який вони опираються, дивляться і розуміють, як взагалі все це відбувається. Ганно, а скажіть, будь ласка, це виходить, вони онлайн не вчаться? Приходять і вчаться, як звичайні діти, як звичайні школярі? Тобто ви, можна сказати так, одні з перших, можливо, поновили офлайн навчання у нашому місті. Так. А як тоді з безпекою? Чи все добре, якщо тривоги, наприклад? Так, дійсно, ми одні з перших, які відновили офлайн навчання, але в нас є і онлайн навчання, і офлайн навчання. Ці діти навчаються в різних школах нашого міста або в тих містах, звідки вони виїхали, оскільки це діти-переселенці, багато з них залишилися у своїх школах. Ось. А до нас вони приходять надолужувати прогалини у навчанні, подивитися на ті предмети, з якими в них є певні бар'єри, труднощі, з якими вони не можуть впоратися вдома. І тому ми допомагаємо. У нас, в принципі, на заняттях міні-класи, там по 5-7 дітей максимум, індивідуальна програма, коли ми тестуємо дитину і розуміємо, з чим ми можемо працювати. Тому в нас така своя безпека на заняттях, діти можуть звернутися з будь-яким питанням, і ми їм допоможемо. Що стосується, як ви кажете, безпеки, звичайно, все це в рамках офлайн-режиму, воно все... Є все організовано. Так. Для кожної філії є так, організовано. Так, звичайно. В будь-якому випадку, якщо там будуть сирени, можна спуститися і продовжувати навчання. Так, звичайно. Ганно, я хотіла ще запитати з приводу такого розділу. От ми розділяємо дітей на дітей-переселенців, так, і на дітей, які тут все життя прожили, тут навчалися. Можливо, вони теж хотіли би приєднатися, долучитися.
А виходить, що все це організовано для дітей-переселенців. От як з цим питанням, чи не хотіли би ви навпаки об'єднати, навпаки дати відчути дітям-переселенцям, що вони вдома можуть соціалізуватися, що вони можуть спілкуватися з дітками, які тут все життя прожили, і, можливо, таким чином буде швидше проходити усе, що там наболіло? Угу. Гарне питання. Звичайно, ми над цим замислювалися, і ми запрошуємо до нас дітей, тобто у нас не тільки діти-переселенці, в нас є діти з багатодітних сімей або з малозабезпечених сімей. Ми запрошуємо до себе, і вони також соціалізуються з дітьми-переселенцями. Тобто вони не відчувають, що це одна категорія, а діти, які проживають в нашому місці, це інша категорія. Ні, ми намагаємося зробити все можливе, щоб ці діти відчули себе саме вдома. І ми розуміємо, що нам це вдається, тому що я отримую відгуки від батьків. І там, коли ви змінили життя моєї дитини, ви подарували посмішки, ви зробили все можливе, щоб у моєї дитини були друзі. Коли, наприклад, ми розуміємо, що дитина чекає тієї суботи, коли вона прийде до нас, вони готуються за тиждень, щоб прийти до нас у суботу. І це, ну, для нас це просто найвеличніша нагорода, яку ми можемо отримувати. Коли дитина не хоче йти від нас, коли мама забирає, а можна ще я побуду тут. Угу. Да? Ну, і вони хочуть йти до нас. Це... Ну, так, це оце вже точно. Якщо дитина не хоче вже йти, то значить ви впоралися з тим завданням, яке для себе поставили. А яке в першу чергу завдання ви ставили перед собою? Це навчальна програма, це учбовий процес, це адаптація, чи це, можливо, розвиток дитини? Що саме? Що на першому місці? Давайте так, я не можу в рамках освіти дитини та її виховання розділити всі ці критерії, тому що коли дитина до нас заходить, ми маємо її і навчити, і соціалізувати, і допомогти з емоціями, да? Тому що вони все одно підлітки, це діти, вони навчаються, вони живуть, вчаться жити, і вони стикаються з певними проблемами, да, перешкодами у своєму житті, і наша задача як викладачі, людей, які з ними працюють, допомагати їм. Тому, коли вони потрапляють до нас, чому саме вони не хочуть йти? Тому що ми даруємо все, да? Тобто все, що можливо, і вони постійно щось створюють. Їм подобається, вони кажуть, а що буде далі? Їм, вони з інтересом йдуть на наступний урок, тому що там завжди для них відкривається світ знань. В нас не буває сухих навчань, тобто в нас завжди є ігри, в нас є різні завдання. Наприклад, ми робимо 3D-моделі, в нас є проєктна діяльність. Там ми робимо 3D-модель, робили українського подвір'я, де ми вчили застарілі слова. І коли вони його створюють, це і творчість, і те ж саме ми навчаємо української мови. І це сучасний підхід, сучасний... це дітям цікаво, так, тому що звісно, за такими проєктами майбутнє. Звичайно, що можна робити і в будь-якому вигляді, щоб це було так, можна проєкти використовувати, там, не знаю, просто намалювати на папері, наприклад, так, зробити з картону. Там. Так. А якщо це ось такий підхід, то дитина вже буде ще з цікавістю, ще з більшою дивитися на те, що ви пропонуєте, і, звичайно ж, вчити ті слова, наприклад, чи те, що потрібно. Так? Так, тобто навчальний процес буде йти сам по собі, тому що їй цікаво. Так. Я, до речі, вчора спілкувалася з дітками-переселенцями, я вам скажу, що діти, можливо, вже адаптувалися, я не знаю, але вони танцюють, співають, вони настільки щасливі, ну, в мене, чесно, душа зраділа, бо ну, я розумію, що батьки більше хвилюються. Тобто у батьків так, у батьків є ще тривога, батьки не знайдуть собі місця, вони ще думають, як повернутися, як це все буде. Так. Діти – ні. Діти, от вони настільки себе вже добре почувають, можливо, їм добре, тому що є батьки, можливо, добре, тому що їх окутали любов'ю з усіх боків. І ну, це завжди приємно, це говорить про те, що більшість людей, які от живуть в нашому місті, розуміють, наскільки це важливо. Так, ну, це правильна увага, я скажу так, тому що вони, коли потрапили, ну, діти, які потрапляли до нашого міста, вони потрапляли в певні руки, які знають, як працювати з цими дітьми. І всі намагались максимально всі волонтери, да, які працюють з дітьми-переселенцями, вони намагаються повернути їх до реального життя. Зробити все можливе, щоб вони стали знову дітьми. І я скажу так, це правда. Діти, яких ми взяли на початку, да, я, коли все розпочалося, ми почали робити, працювати з дітьми, це був там березень місяць, да, і зараз це різні діти. Діти, з якими ми вже півроку, це інші діти. Це діти. Тоді це були такі трошки сковані люди, да, які
які боялися щось розповідати, говорити, малювати, читати. В них був страх того, що відбувається. Вони дуже різко реагували на все, що ми там скажемо або зробимо, да? На будь-яке спілкування. А вже зараз це діти, вони бігають, вони сміються, вони готові долучатися до будь-якого проєкту, до будь-якої діяльності, до будь-якого заходу, який ми їм пропонуємо. Тому Гань, я, знаєте, думаю, що це довіра з'явилася. Так, в першу чергу є таке. Діти відчувають, і вони за декілька секунд вони можуть зрозуміти, я довіряю цій людині чи ні. Угу. Все. Йдуть чи не йдуть, так? Чи я буду йти, чи не буду. І дехто, звичайно, може посидіти, подумати, подивитись, роздивитись. Але дітей не обдуриш. Дитина все відчуває. Так. З приводу тих програм, які ви пропонуєте, це арт-терапія ще є. Я подивилася, що там є цілим пунктом у вас така програма розписана. Чи є викладачі, які можуть професійно проводити арт-терапію? Кого ви запрошуєте? Чи це, можливо, психологи, психотерапевти, які вже мають досвід? Чи це художники? Угу. По-перше, це наші співробітники. Тому чому саме наші співробітники проводять ці програми? Тому що окрім стандартних систем навчання, ми навчаємо своїх викладачів за своєю технологією. Ми вчимо їх працювати з дітьми, бачити їх прояви, коли що подобається, не подобається, прояви в навчанні, тому що є певні бар'єри, з якими ми стикаємося, коли будь-що вивчаємо, і дорослі, і діти. І ці наші викладачі, вони знають ці перешкоди, і вони знають, що робити в той момент часу, коли потрібно допомогти дитині. Тому це зазвичай наші викладачі, це професійні арт-терапевти, які коли заходять до дітей, то все, світ перевертається, це справжнє диво. Тому що, наприклад, ми малювали, постійно малюємо роботи для ЗСУ, оскільки ми відправляємо гуманітарну допомогу, і коли ми робимо фасовку цих боксів для них, то ми у кожний бокс ми кладемо малюнок для наших бійців. І коли ми кажемо, сьогодні ми малюємо для наших бійців, це тут починається просто інший світ. Тому що вони не тільки малюють, вони починають співати. Тобто ми навіть не пропонуємо заспівати щось, а вони починають співати кожен свою пісню, і ми підхоплюємо, і це вже щось таке сумісне виходить в нас. Це прекрасно. Хотіла ще запитати, на який час, на який термін розрахована ця міні-школа, чи буде вона продовжуватись, і чи є достатня кількість тих викладачів, які можуть на постійній основі працювати із дітками, які переїхали сюди, угу. Так, і з тими дітками, яким потрібна допомога, які тут живуть, малозабезпечені сім'ї також. Так. Ми працюємо далі, тобто ми робимо центр прикладної освіти «Логос», вся команда, армія, адміністрації, викладачі, також це Українська студентська ліга, робимо все можливе, щоб школа продовжувала своє існування, і ми могли якомога більше часу приділити саме цим дітям. Тобто ми не збираємося її наразі закривати ні в якому разі. Чи можна сказати, що навчання досить ефективне, тому що ми знаємо, що є в школі шкільна програма, так, і там слідкують так. Вчителі, і дуже часто не співпадає шкільна програма, наприклад, так, з тією програмою, яку можуть дати в таких закладах, де дитина mm-hmm. прийшла, наприклад, так, отримала те, що їй захотілося, чи з тої теми, ту інформацію, де була прогалина. Але в школі можуть сказати, що ні, от ви трошки інший підхід використали, можливо, нам він не підійде. Чи були такі ситуації, коли те, що ви пропонуєте, не зовсім підходило для освітнього процесу, який основний є в дитини? Ні, такого не було. Навпаки, ми спілкуємося з державними викладачами, і ми завжди, мабуть, отримуємо зворотній зв'язок, і вони кажуть, дякуємо. Логос допомагає нам навчати дітей, тому що дійсно потрібна допомога. Коли це онлайн, вони не бачать дітей офлайн, так як ми можемо бачити. Коли дитина приходить, що ми робимо? Наприклад, вони пройшли якусь тему, але дитина її не засвоїла. Завтра буде інша тема, розумієте? А дитина не засвоїла цю тему. І ми допомагаємо розібратися дитині саме в цій темі, тому що має бути принцип поступовості, розумієте? Ми не можемо вивчати тригонометрію, коли дитина не знає таблиці множення. Це такі сходи. І тому, якщо ми повернулися до теми, яку вони вивчали, а дитина не зрозуміла, то ми її прояснюємо, дитина засвоїла, вона відпрактикувала все, що вона там вивчала, і тоді ми рухаємося далі. І так з кожної теми, з кожного предмету. Так, Аню, скажіть, будь ласка, а скільки дітей-переселенців ви можете охопити? Ось на яких взагалі підставах відбувається таке навчання? Як зареєструватися? Чи як подати заявку? Може, їх буде більше бажаючих отримати? Так, я ж розумію,
це безкоштовно, чи безкоштовно. Це все для того, щоб діти навчалися і мали і соціалізацію, і взагалі усе для того, щоб продовжувати повноцінно жити. Яка кількість? Зрозуміло. Дивіться, 50+. Ну, тобто, ми немає такого, що там не приходьте 52, 55, там не приходьте. Такого немає. Да, я просто дивлюся по філії, скільки вона може вміщувати дітей, і ми розподіляємо їх по кімнатам, а потім вони рухаються, знаєте, як квест. Я зараз у нас українська, потім математика, тут у нас творчість, тут у нас проєктна діяльність. Розумієте? Mm-hmm. Я просто дивлюся по філії, в якій ми працюємо, щоб нам вистачало місця для занять. Да? 50+ – це наша норма, яку ми можемо прийняти. Так, це безкоштовно. Можуть зареєструватися діти-переселенці, да? Батьки можуть зареєструвати дітей-переселенців або на мій номер, да, в мене відкриті соціальні мережі, да, Анна Жуковіна, або Центр прикладної освіти Логос, також можна зайти на нашу сторінку в соціальних мережах. І там також постійно я розміщую свій номер, можна подивитися та зареєструватися. Як збільшується кількість бажаючих? Вже дізнаються люди, вже ж розуміють, що навчання починається і, мабуть, приєднуються. Приєднуються, так. Постійно, кожного тижня додаються люди, там, то 2, 3, 4, 5, по-різному. Так. Вони звідки дізнаються? Через переселенців. Тобто почув там, а той розказав. Да, тобто хтось в шелтерах живе, там, хтось вже у своїх квартирах живе, ну, знімають, да, собі житло. Ну, по-різному. Спілкуються між собою, розумієте? Тобто вони переселенці, вони все одно певна така група людей, які в рамках певних ситуацій вони спілкуються і тому передають інформацію. Угу. Ну і звичайно ж допомагають один одному, тому що справді це так. Дуже важливо, коли люди знають, що там було, що вони пережили, як вони їхали сюди і що далі робити, то вони будуть так. Передавати цю інформацію. Аню, з приводу відпочинку, це взагалі така цікава тема. Коли був табір, то це все було зрозуміло. Ви працювали над тим, щоб там були і аніматори, щоб розважали дітей, щоб там все було для того, щоб діти відпочивали. Зараз навчання. Чи ви викреслили ось ту графу відпочинку? Ні, її немає. Немає як такової, да, відпочинок. Розумієте? В принципі, що таке відпочинок? Це зміна діяльності. Да? Тобто, коли дитина постійно сидить в телефоні або за комп'ютером, то тут вона приходить і щось змінюється для неї, розумієте? Тобто, вона сидить на заняттях, вона грає в певні ігри, але вона проходить курс навчання. Або вона робить проєкт якийсь. Це ж відпочинок, розумієте? Тобто, це творчість. І людина виходить, і вона вже щаслива. Також це є в програмі. Або, наприклад, майстер-клас з вокалу, або майстер-клас хореографії. Ну, це ж відпочинок. Ну, це ж така творчість. Так, да? Ну, можливо, хто цілий день танцює, можливо, треба десь полежати. Так, звичайно. А наші діти, да, от, вони б не прийшли і все. Вони хочуть ще. Тобто не було дитини, яка пішла і сказала, я втомилася. Такого не було. А діти взагалі ж такі, вони можуть цілий день щось робити так. І не втомлюються. Так. Ну, це дуже добре, що ви знайшли можливості. Після табору ви влаштували навчання повноцінне для дітей. Дуже приємно, що є такий простір, де можна прийти і абсолютно безкоштовно віддати дитину до справжніх фахівців, які зможуть зробити майстер-класи, які можуть надати і різну інформацію. І якщо десь є прогалини, то підкажуть, дитина зрозуміє, що тут боятися нема чого, це не так. Школа. Ні. Ну, з одного боку не школа, знаєте, а з іншого боку таки школа. Тому це дуже добре, що вам вдалося це об'єднати і в сучасному вигляді запустити такий проєкт. Я вас вітаю, дякую. Ганю, і хочеться, щоб він справді приніс успіх. А найголовніше, до чого ми всі йдемо і прагнемо, щоб ці дітки почували себе як вдома, щоб вони розуміли, так. Що їх люблять, цінують, їх бережуть і, звичайно, всі дбають про те, щоб ці діти були щасливими. Тому так і буде, і дуже добре, що ви цим зайнялися. Ну і я думаю, що дітки будуть приєднуватися, і вам тільки треба думати, як розширитись. Це тільки ми працюємо про це зараз. Так, будемо чекати вас ще у нашій студії. Зустрінемось за декілька хвилин.